Від 2 до 5 хвилин знадобиться працівникові екстреної медичної допомоги, аби зняти електрокардіограму пацієнтові. Такі маніпуляції проводять щодня десяткам пацієнтів, і при важких станах кожна хвилина на вагу золота. Адже дані з пристрою оперативно передають лікареві-кардіологу, який реагує на проблему. Сам процес не займає багато часу, тому що ми знімаємо кардіограму, кардіографи мають у собі функцію запису тої кардіограми і збереження її у пам'яті, після чого ми просто її автоматично відправляємо на наш телеметричний центр, де, власне кажучи, вже наш колега-лікар може її також переглянути і перекинути вже далі у той чи інший стаціонар. Важливо це в тому плані, що так, як і при інсультах, при інфарктах час дуже грає роль. І тому, коли стаються у нас інфаркти, які потрібно завозити у лікарні, де будуть проводити стентування, то таким чином, передавши їм цю кардіограму, лікар тої чи іншої лікарні вже готується до прийому цього пацієнта. Саме тут, в телеметричному центрі, лікар отримує дані з електрокардіографа. І лише за 2022 рік працівники швидкої виявили понад 5 тисяч серцево-судинних захворювань. Особливо ця співпраця фахівців має значення при інфарктах у пацієнтів. Чому це важливо? Тому що має значення час виникнення больового синдрому. Відповідно, це йде обезболення, нагрузка препаратами, які мають бути базовими для того, щоб робилася ангіографія і ставилися стенти, чи шунтування, чи будь-яке друге втручання таке невідкладне. Тому час іменно больового синдрому і виникнення відповідної картини на електрокардіограмі має дуже важливе значення. Крім того, у нас є база даних, куди ми відправляємо всі ці кардіограми, і тому при повторному зверненні ми маємо чітку картину, що було на попередніх, які є нові зміни. І у всякому разі вони у нас є у базі, і якщо там було стентування, ми знаємо, коли, в якому році воно було і де проводилося. Навички роботи з телеметричним обладнанням та передачею даних до телеметричного центру цього тижня опанували 500 медпрацівників області. Спеціалізовані навчання для первинної ланки провели на базі Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги. Опановує нові вміння і пані Марія. Щодня, каже, проводить щонайменше 10 електрокардіограм. І здобуті знання стануть в нагоді. Дуже зрозуміло було, все досконально. Я лише починаю, ще я лише рік як роблю медсестру функціональну діагностику. Знаєте, треба почаще це робити, хоч раз у рік. Бо нам робили ці тренінги, бо нам має роз'яснювати, але має доступно, бо ми має розуміли. Технічно телеметрична передача проходить через вбудований телеметричний модуль у самому апараті у ЮКарді. В ньому встановлюється сім-карта і за допомогою сотової мережі проходить передача. Займає вона близько однієї хвилини. Таким чином, коли пацієнт звертається до амбулаторії або до швидкої, у лікаря, котрий знімає медичні дані, є можливість проконсультуватися у свого колеги вищої категорії лікаря-кардіолога, одразу отримати консультативний висновок і вести пацієнта уже до профільного медзакладу, де йому гарантовано нададуть необхідну допомогу. До однієї мережі телеметричного кардіологічного комплексу донині були під'єднані 100 апаратів швидкої. А незабаром можуть приєднатися і сімейні лікарі та медсестри. Відтак теж матимуть змогу отримати консультацію лікаря-кардіолога.